Ці дівчата – школярки, та з вибором майбутньої професії вони вже визначилися. Кажуть, мріють стати журналістами. Для цього багато працюють над собою. Займаються також в гуртку юного журналіста. Щоб дізнатися про улюблену професію більше, разом з викладачем завітали на екскурсію до телекомпанії «М-Студіо». Доброго дня! З вами розкова передача «Крістіна» і це моя подруга Ельвіра. Сьогодні ми будемо розказувати про різні новини з ранкового М-студіо. Екскурсію розпочали своє. Тут можна побачити частину досягнень та нагород телеканалу. Ось бачите, тут наші колеги працювали, були партнерами у «Стронгмені». Далі знайомство з павільйоном, де відбувається запис більшості програм. Тут дівчата мали змогу спробувати себе в якості ведучих. Гарного настрою, щоб ви завжди дивилися телеканал «М-студіо». Школярки кажуть, побачити роботу телеканалу, як то кажуть, на виворіт, мріяли давно. Те, що побачили сьогодні, навіть перевершило їхні очікування. В майбутньому я хочу стати теж журналістом. Мені цікаво, я хочу знати багато про вашу роботу. Мене більше вразило, які є люди на М-студіо, робота М-студіо. Мені це подобається, ми дізнаємося багато чого нового, знайомимося з відомими людьми. Журналістикою я зацікавилася приблизно десь в 8 класі, оскільки я пишу вірші. І я хочу пов'язати свою професію з тим, щоб, я люблю також дуже допомагати людям. І найбільше я з самого дитинства прагнула щось цікаве, щоб я була відомою, напевно, найбільше. Гуртківці до екскурсії ретельно готувалися. Кожен з них мав чимало питань з сфер журналістики до працівників телерадіокомпанії. Я хотіла запитати, це важко робити журналіста? Це складно, але це дуже цікаво. Є у всьому свої плюси і свої мінуси, але я тобі скажу, що це дуже розвиває, це допомагає стати більш впевненою, допомагає побачити, як мінімум, Закарпаття. Є купа інформації, яку ми збираємо з соцмережі, яку ми збираємо з телефонних дзвінків, з електронної пошти, з різних сайтів, і тому це така необхідність. Керівник гуртка юних журналістів каже, близько 20 років працювала у сфері журналістики, тож добре знає, щоб досягти успіху у цій професії, одного бажання мало. Потрібно багато вчитися, а робити це краще всього змалечко. А що мені сподобалося, чому я привела їх сюди до вас, щоб вони не просто з моїх слів, а щоб вони зрозуміли, відчули цю атмосферу, в якій працюють журналісти, щоб вони побачили живих журналістів, які зараз працюють, які сьогодні можуть поїхати на зйомки, працювати отут зараз з ними і через хвилину вже кудись поїхати, щось знімати, таке, що цікаво людям. Я б хотіла, щоб вони свідомо обрали цю професію. Для телеканалу М-студіо це не перший досвід проведення подібних екскурсій. Кожного разу ми радо приймаємо у себе в гостях всіх, хто мріє побачити роботу працівників телебачення та спробувати себе по інший бік екрану.